7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Унаслідок ворожих обстрілів на Донбасі загинув український військовий. Напередодні супротивник 4 рази порушив режим тиші, двічі застосував заборонене озброєння. По позиціях об'єднаних сил у напрямку Павлополя та Новозванівки били зі стрілецької зброї. А біля Причепилівки окупанти двічі атакували з мінометів калібру 120 міліметрів. Бійці об'єднаних сил відкривали вогонь у відповідь. У Міноборони України повідомили, що поблизу українських кордонів і на тимчасово окупованих територіях перебувало близько 90 тисяч російських військових. Але про нарощування, як пишуть західні видання з «Вашингтон-Пост» і «Політико», не йдеться. У міністерстві нагадали, цьогоріч поблизу кордону України росіяни провели серію військових навчань, а після їхнього завершення підрозділи 41-ї армії РФ залишилися у Смоленській області на відстані близько 260 кілометрів від кордону з Україною. У відомстві наголосили, Російська Федерація періодично вдається до практики перекидання та накопичення військових підрозділів з метою підтримання напруги в регіоні і політичного тиску на сусідні держави. 19,5 тисяч людей інфікувалися ковідом за попередню добу в Україні. Одужали понад 12 тисяч українців. 3 тисячі хворих ушпиталили, 700 пацієнтів померли. Найбільше заражень у столиці, а також в Одеській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. Щепилися за добу понад 270 тисяч людей. Від початку вакцинальної кампанії повністю імунізувалися 7,5 мільйонів українців. Однією дозою – 10,5 мільйонів. Польща та Австрія відкрили протиковідні щеплення третьою дозою для всіх дорослих. Бустерний укол пропонують зробити через півроку після повного курсу вакцинації. Адже, за висновками медиків, у цей період фіксують зниження кількості захисних антитіл в організмі. У Польщі повністю імунізовано 50% населення, в Австрії – 62%. В Україні повний курс вакцинації пройшло лише 17% громадян. Натомість, за числом нових інфікувань, ми п'яті у світі. Попереду США, Росія, Велика Британія і Туреччина. Загалом, напередодні на планеті захворіло 385 тисяч людей, майже 7 тисяч померло. 15 областей України у червоній карантинній зоні. Там запровадили суворі обмеження, але не скрізь вони однакові. Наприклад, у Запоріжжі без сертифіката про вакцинацію чи ПЛР-тесту в транспорт не пускають. А от у Львові ці документи не вимагають. Про особливості регіональних локдаунів – далі. Уже другий день у міському транспорті Запоріжжя без ковід-сертифікатів чи тестів не проїхати. І якщо до тролейбусів чи маршруток пасажири заходили без обмежень, бо водії документи не перевіряють, то доїхати до своєї зупинки змогли не всі. За відсутність певних документів є відповідальність, якби кожен пасажир буде... Уголовною? Ні, не кримінальною, це адміністративна відповідальність. Тому попрошу, будь ласка, всіх, хто не надав документи, вийти з маршрутного засобу. Такі рейди на всіх міських маршрутах. Порушників поки що лише попереджають про штрафи. І жителі Запоріжжя, схоже, розуміють, що такі поступки тимчасові. За останні два тижні кількість проведених щеплень в день збільшилась більш ніж в два рази – з 4,5 до 10,5 тисяч. Наразі на території області працює 15 центрів масової вакцинації, 125 пунктів щеплення, працює 40 мобільних бригад. А от у Львові в громадському транспорті дозволяють їздити без ПЛР-тесту чи сертифіката про вакцинацію. Щоправда, може бути заповнена лише половина місць для сидіння. Та й цих правил дотримуються не всі. Ось до зупинки під'їжджає переповнений комунальний автобус. І нові пасажири заходять всередину. Маршрутка повністю заповнена. Не заповнена, ні. Порушують карантинні вимоги і інші водії маршруток. Зранку їхала 47-м, це була повна. Ні зауважень не було. Люди стояли битком, так що вибірково діють. Слава Богу, всі в масках, але заповнені маршрутки набагато більше, ніж потрібно. Щоправда, з водіями-порушниками борються. За три дні жорсткого карантину поліція склала 2 протоколи за перевищення кількості пасажирів. Тепер цим керманичам загрожує штраф щонайменше 17 тисяч гривень. Христина Шенко, Юрій Голубінка, Сергій Бурдюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер».
Депутати хочуть посилити відповідальність за підроблені ковід-сертифікати. Напередодні у першому читанні проголосували законопроєкт, згідно з яким закупівлю документа пропонують давати 2 роки обмеження волі або штраф до 34 тисяч, а продавцям фейкових сертифікатів – до 3 років позбавлення волі і штраф до 170 тисяч гривень. Також Рада ухвалила рішення щодо реєстрації в Україні вакцини ліків проти коронавірусу у пришвидшеному режимі. Сьогодні Верховна Рада розгляне відставку 5 урядовців, а саме звільнення Романа Абрамовського з посади міністра захисту довкілля і природних ресурсів, Олексія Любченка з посади першого віце-прем'єра міністра економіки, Олексія Резнікова і Олега Уруського з посад віце-прем'єрів і Андрія Тарана з посади міністра оборони. У Кропивницькому перевірили автовокзали на доступність для людей з інвалідністю. Допомагав у цьому спортсмен Олексій Голодок. Надалі проінспектувати планують усі громадські місця та соцзаклади, а з результатами усунути недоліки. Автовокзал номер 1 у Кропивницькому. Спортсмен Олексій Голодок на інвалідному візку під'їжджає до головного входу, підіймається пандусом, натискає кнопку виклику, адже без допомоги потрапити всередину не може. Тут є каса для людей з інвалідністю, обладнана пандусом, однак вона не працює. І там нема каси, і там не працює каса. Взагалі цей відділ не працює. Керівництво автовокзалу виправдовується. Тому що немає такої кількості людей з обмеженими можливостями, і упав пасажиропоток, у нас зараз положена відповідальність, допомога людям з обмеженими можливостями на касирів. Контролерів. Вони виходять, допомагають прибрати кіток, посадить в автобус. На цьому автовокзалі є автобуси для перевезення візочників та окрема вбиральня. А це вже автовокзал номер 2. Тут також обладнані пандуси і туалет, однак спеціальних автобусів немає. Тут ручна каса, так, я все був чув, але, на жаль, немає автобусів, які перевозять людей з інвалідністю. Керівництво автовокзалу запевняє до перевізників, що до цього питання звертаються регулярно. Ми пишемо їм письма туди, просимо, щоб вони це говорили. Вони кажуть, як кончиться це, ми зробимо зараз, немає ні коштів, нічого. Під час Олексієвого тест-драйву автовокзалів усі зауваження фіксують співробітники обласного департаменту регіонального розвитку. Будуть вивчені всі питання, які підлягають усуненню, скажімо, якісь недоліки. І ці питання будуть надані рекомендації власникам автостанцій стосовно усунення таких недоліків. 21-річний Олексій в інвалідному візку 10 років. Після видалення – пухлини спинного мозку. Чоловік займається кульовою стрільбою і регулярно їздить громадським транспортом на змагання. За доступністю Кропивницькому із 10 балів ставить 6. Дістатись, в принципі, можна... Ну, в більшість місць, де треба. По дорогам є багато де є з'їздів, місця можна саме заїхати всередину. В більшості є одні або декілька сходинок і без пандусів. Тобто в деякі місця так і є, пристосовані, але більшість все ж таки не дуже. Такі моніторинги безбар'єрності в Кропивницькому планують проводити регулярно. І Олексій Голодюк радо погодився в цьому допомагати. Ольга Клюєва, Олена Бринза, Володимир Чернишов. Новини телеканал «Інтер» Кропивницький. Депутати росіянина, командира 53-ї зенітної ракетної бригади Сергія Мучкаєва у справі збитого літака рейсу MH17 хоче суд у Нідерландах. За версією обвинувачення, саме його ЗРК «Бук» збив «Боїнг». Для цього Нідерланди направили до Росії відповідний запит, однак його досі не задовольнили. Нагадаю, авіакатастрофа рейсу MH17 над окупованою частиною Донеччини сталася 17 липня 2014 року. На борту перебували 298 людей. Усі загинули. Виверження вулкана Кумбре-В'єха на іспанському острові Ла-Пальма посилилося. Через це скасували низку авіарейсів і закрили школи у 5 муніципалітетах. Окрім виверження попелу, також посилився і потік лави. Влада заявила про погіршення якості повітря. Я нагадаю, вулкан Кумбре-В'єха прокинувся всередині вересня. Відтоді лава вкрила вже майже 1000 гектарів території і зруйнувала понад 2000 будинків. Турецьким лікарям вдалося успішно розділити 1,5-річних сіамських близнючок із Камеруну. Операція тривала 27 годин. Одразу після неї Мері і Елізабет змогли рухатися окремо одна від одної. Дівчат привезли до Туреччини у 9-місячному віці і відтоді готували до розділення. Батьки дітей кажуть щасливі, що зважилися на операцію, бо тепер їхні діти зможуть жити повноцінно.
Я найщасливіша людина у світі. Дякую лікарям за таку роботу. Тепер я хочу, щоб і мої дівчатка стали медиками та допомагали людям, які цього потребують. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.